Всім привіт! Це моє перше відео по Geometry Dash, і сьогодні я буду покращувати левел Stereo Madness в плані графіці. Що ж, я думаю, можемо починати? Так, спочатку ми покращимо шип. Беремо, ставимо два шипа маленьких і один середній шип посередині. Угу. Так, тепер переміщаємось. Так, ні, не тут. Отут переміщаємось і робимо те ж саме з іншими шипами. Ставимо посередині. Оп. Отак буде виглядати сам блок. В цьому блоці будуть такі маленькі кубики. Як на мене, це прикольно виглядає. І ще я заміню оці шипи, то що знизу. Так декоруємо все. І ще можемо зробити такого дракончика. Що ж, я думаю, на цьому все. Треба закінчувати. Всім пока.